Той, хто пройшов крізь вогонь Михайла Іллєнка і всієї творчої групи, три місяці сьогодні, 19 квітня, а його шлях в кінотеатральних залах почався рівно 3 місяці тому, 19 січня. І, як ви, мабуть, знаєте, фільм доволі успішно, мав доволі успішний прокат, особливо, якщо порівнювати, звичайно, із попередніми роками, коли фільми дуже часто просто не виїжджали за ворота кіностудії. Цей фільм, повторюю, мав іншу і має іншу долю. Він зустрів розуміння і любов багатьох кіноглядачів. Ну, я сподіваюся, що ви це ставлення так само приєднаєтесь до такого ставлення і до числа шанувальників цього фільму. Отже, я хочу запросити на цю сцену творчу групу фільму, той, хто пройшов крізь вогонь, на чолі із режисером-постановником фільму Михайлом Іллєнком. Прошу вас на сцену. Та ні, він читає смски. А я, знаєте, теж за 3 місяці начитався стільки про фільм і в інтернеті, і не лише, що вже сам заплутався, тому я трошечки спробую розмотати цей клубок. Почав все.